То, що закрали, сліпить мені очі. Та залиште ж, бо без вас помі. І на що губу ходить? Оксаночку, я ж тобі хустку з міста привезу. Будеш кравою по селі ходити. Актова зала 108-ї школи. На сцені учні презентують комедію за мотивами Марка Кропивницького «Пошились у дурні». Виставу підготували до творчого фестивалю. Цього року він присвячений річниці з дня народження Олеся Курбаса. Він – засновник студії «Березіль». Особливість цьогорічного фестивалю в тому, що театральні колективи обирали саме ті постановки, які були поставлені на сцені театру студії «Березіль», починаючи від 1920 року. На сцені виступає і десятикласниця Аліна Топоч. Вона грає у фестивалі наймичку Оксану. Каже, бере участь у фестивалі 3 роки. «Березіль» – це дуже важливий конкурс, мабуть, у таких учнів, як ми. Бо ми розкриваємо тут свої акторські навички, ми можемо розкрити щось у себе, в собі нове. І тут дуже весело. Після прем'єри юні артисти діляться враженнями від виступу. 11-класник Данило розповідає, в цьому році востаннє виходив на учнівську сцену. Каже, сумуватиме за театром. У нас все дуже добре вийшло, тому що ми робили це все іскренне. І я дуже сожалею про те, що я вже не зможу прийняти участь в цьому проєкті, але я би з радістю ще раз повторив це. Юних артистів нагородили сертифікатами та солодощами. Фестиваль триватиме протягом березня. Свої таланти продемонструють учні усіх шкіл Хортицького району. Максим Дяченко, Карина Рибачонок, Олексій Чернявський, телеканал Z.